Раз в году все сказки собираются на бал, одевают самые свои нарядные платья и, конечно же, себя хотят показать вам. И давайте сейчас мы под ваши бурные аплодисменты поприветствуем наших сказочных героинь и героев. Під гучні оплески діти та дорослі вітали казкових героїв, що традиційно у перші дні Нового року демонструють всі свої таланти. Я люблю і танцювати, і на праздники сьогодні всіх вас буду розлікати. Мішка шлет вам всім привіт. Жаль, його зі мною нет. Без нього чуть-чуть скучаю, а вас люблю і обожаю. Цього року до Білгород-Дністровського завітали Маша, Аладдін, Мальвіна, Чарівна Фея, Дюймовочка, принцеса та інші казкові герої. Не обійшлося свято і без справжніх чарівників, котрі справедливо оцінювали талановитих учнів загальноосвітніх шкіл Акермана. У нас одна єдина партія – це діти. І ми, звісно, завжди стараємося для дітей. От наш лозунг. І дійсно, поки більшість школярів насолоджуються зимовими канікулами, тут, у Центрі дитячої творчості, нема коли байдикувати. Символ року – мавпочка разом із чарівною та колоритною ведучою свята – розважали і малечу, і батьків. Альона разом із цілою групою підтримки готувала Ганну, котра на святі виконувала роль дюймовочки. Нині вона дякує всім, хто хоча б словом допоміг її донечці гідно представити школу, де навчається дівчинка. Большое спасибо всем тем, кто принимал участие в нашей подготовке. Для начала это организатор школы, это классный руководитель, это родители нашего класса, это хореограф группы, их коллектива «Ритм», который помогал ей в этом конкурсе и в талантах, показать ее талант. Я, в принципе, принимала тоже какое-то участие в этом. Я помогала, как могла, придумывала костюм по мультфильму «Дюймовочки». В общем, придерживались всем правилам. Ну, она, честно говоря, оправдала. Одразу після розважальних конкурсів пильне журі оголосило результати казкового конкурсу. Без нагород та відзнак не залишили нікого. Я так поняла, что Сергеевская школа визжит. Визжать не надо, в сказках не визжат, в сказках радуются. Аня Лупашка стала победителем нашего конкурса. Она заняла первое место, награждается дипломом за первое место и лентой. Вот так, да. Переможниця конкурсу неабияк рада своїй перемозі. Каже, що не має наміру зупинятися на досягнутому. Я дуже рада, що я зайняла перше місце. Хочу далі вже йти і стремитися до того, що я виграю. Надіюсь на перемогу в дальніх якихось краях, де я буду далі. І спасибо цьому конкурсу, що він є, що мене в класі вибрали за міс Дюймовочку. Я дуже рада. Самі ж організатори наголошують, що їх робота направлена у першу чергу на те, аби діти мали змогу проявити свої таланти та уміння. Конкурси ще будемо проводити. У нас 8 числа буде конкурс, який називається «Новогодня карусель». Там вже участвують дітки 7-8 класів, тому що ми завжди стараємося задіювати від 1 класу по 11 клас. Ну от поки йдуть канікули, ми для дітей стараємося. Тетяна Бажанар, Андрій Романовський, Анатолій Луб'янчук, Бессарабія ТВ.